На календарі 19 липня, неділя. Сонце зійшло о 5 годині 15 хвилин, захід о 20 годині 40 хвилин. Тривалість дня 15 годин 24 хвилини. Місяць у Діві, йде п'ята місячна доба. Сьогодні мене не відзначають Антоній, Василь, Уляна, Юліана, Марина, Валентина. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, кому влітку холод, тому взимку голод. Буде літо, то й буде розмаїто, а прийде зима, то й хліба нема. За народними прикметами, якщо вода в річці піниться, за день чекай дощу. Чорніє, буде буря. А зараз якою буде погода 19 липня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області весь день буде ясним, без опадів. Вітер північно-східний 1,5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 763 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 28%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 20 до 26 градусів вище нуля, а в день температури підвищаться до 22-27 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 15 до 22 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-28 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 37 градусів тепла була зафіксована у 1966 році, а мінімальна – 12 градусів тепла у 1979 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 19 липня? Овни. Розташування зірок не сприяє активності в сфері професійної діяльності. Низький життєвий потенціал може вплинути на вашу працездатність. Не виключені дрібні непорозуміння з партнерами чи колегами по роботі, тому необхідно спланувати розпорядок дня заздалегідь. Тельці. У сімейних стосунках або в спілкуванні з партнером можливі проблеми. Сильна дратівливість може викликати вас бажання нагрубити або образити. Постарайтеся утриматися від цього. Близнюки. Комерційні справи не принесуть бажаних результатів, несподівана звістка може ускладнити відносини з оточуючими. У цей день краще не планувати ніяких поїздок і триматися подалі від вогню. Раки. Якщо ви прагнете змін, то багато що може вдасться вирішити вже сьогодні, але головних результатів чекайте трохи пізніше. Вірогідні випадкові знайомства, які не залишаться безслідними у вашому житті, у цей період ви можете підвищити свою особисту популярність і знайти кохання. Леви. Низький життєвий потенціал може вплинути на вашу працездатність, що призведе до дратівливості. Критичні зауваження на вашу адресу можуть загострити атмосферу до межі, і тоді вашим противникам доведеться дізнатися силу вашого гніву. Друга половина дня сприятлива для сімейних відносин. Діви. Не виключені конфлікти в сімейних стосунках або спілкуванні з партнером. Помилкові обіцянки або необачні вчинки призведуть до сліз і образ. Терези. Сьогодні краще не займатися трудовою діяльністю, не варто здійснювати вчинків, які потягнуть за собою негативні наслідки. Не можна обіцяти або вимагати виконання зобов'язань. У другій половині дня ймовірне загострення відносин з членами сім'ї або сварка з друзями. Скорпіони. День пов'язаний з образами, ілюзіями. Якщо вас будуть мучити розчарування у всьому, то пошукайте причину цього в собі. Може, ви занадто вимогливі до оточуючих. Не тисніть своїм авторитетом на підлеглих, не розмовляйте на підвищених тонах з членами сім'ї та дітьми. Стрільці. Розташування планет несприятливе. У сімейних стосунках або в спілкуванні з партнером можливі проблеми або помилкові обіцянки. Досить ймовірно, що на порозі нове захоплення, яке закінчиться сльозами та образами. Козероги. Сприятливий день, посилюється життєвий потенціал, особиста чарівність, заняття творчістю або улюблене захоплення можуть привести до внутрішніх відкриттів або вказати на додаткове джерело заробітку. Бажано відправитися в гості або прийняти гостей у себе. Водолії. День символізує пробудження внутрішніх духовних сил, сприятливий день для фізичних навантажень, активного відпочинку на свіжому повітрі, прогулянок. Може статися так, що сьогодні вас чекає зустріч, яка запам'ятається надовго і принесе масу приємних відчуттів. Риби. Девіз цього дня – не переоцінювати свої можливості. Рекомендується бути терплячим і скромнішим в запитах. В цьому випадку ви зможете заглибитися в роботу, поліпшити своє матеріальне становище, налагодити і зміцнити відносини з близькою людиною. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!